Ця бригада працівників підприємства очищує зливні колодязі на вулиці Східна. За словами механізатора комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд» Олександра Яневича, в осінній період бригади за день вичищають 40-50 решіток. Дуже багато листя. Вітрука, смолянка, де дерева, там дуже багато листя. А так, вся обочина, все в піску, все там. Дощі пішли і воно все в решітці. Олександр Яневич каже, що під час очистки ливнівок за потреби замінюють решітки та люки. Ми прочищаємо, дивимося, де провали, записуємо. Дві бригади є, що їздять, міняють ліньовки, решітки, все. Виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд» Михайло Стельмащук розповів, що загальна протяжність зливних мереж в місті близько 87 кілометрів. Але щоб встигнути до зими, очищують лише найбільш забруднені. Всі це розуміють, що вода і мороз – це льод. От коли люди працюють і кажуть, що вже неможливо працювати, тому що воно прямо витягує, що воно промерзає до металу, на цьому роботи припиняються. Ми чистимо першочергово ті, які дійсно потребують зараз. Дуже багато там піску чи листя, його треба почистити першочергово, тому що не було заторів, не було, щоб було вільне проходження води. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.